Наступного року на вулиці Медової печери 13 розпочне працювати новий садок. Реконструкція приміщень тут тривала з весни, кажуть в компанії-підрядника. І чи не найбільша складність виконання робіт полягала у тому, що ця будівля упродовж 20 років просто пустувала. Практично центральну частину цього дитячого садочка ми домонтували. Роботи були дуже складні, небезпечні. Ми заливали нові фундаменти, металеві каркаси встановлювали і добудували практично центральну частину садочку. Фасад, мережі та територія довкола закладу практично уже готові, наголошує чоловік. Щоправда, попереду ще чимало роботи всередині приміщення. І ми приступили до робіт в кінці березня цього року, тобто ми працюємо 6 місяців. І при нормальному фінансуванні, при погодних умовах, при запуску тепла, роботи будуть виконані, я думаю, до кінця січня, лютого місяця буде все зроблено. Тим часом мерії планують готувати документацію і сподіваються, що через кілька місяців дитсадок прийматиме малечу. На 70% цей садочок вже готовий. Зараз всередині тривають роботи. Я задоволений і темпами, і якістю самих робіт. То в цьому районі все окей. Зараз ми маємо в ремонтах 5 садочків, і на наступний рік ми вже виходимо з резервом місць. Зараз це приміщення перебуває в ремонті, і практично за 4-5 місяців ми готові відкрити тут заклад дошкільної освіти на 7 груп і зможемо забезпечити місцями в садочках ще 200 дітей. Тут неподалік є розбудований цілий мікрорайон, який практично там немає комунального закладу дошкільної освіти. Якщо є, то є невеликі приватні групи. Також поблизу триває будівництво багатоповерхівок. Як наслідок, малят у цьому мікрорайоні незабаром побільшає. Тож потреба у відкритті дошкільних закладів очевидна, каже очільниця міського управління освіти. На 1 вересня 2019 року було приблизно 8200 дітей, то в цьому році це вже є понад 9000 дітей, приблизно 9200 дітей. На 1000 дітей збільшилося. Щодо зарахування дітей в садочки, то процес на даний час ще триває. Ми на даний час маємо ще 300 вільних місць у закладах дошкільної освіти. До слова, масштабна реконструкція цього дошкільного навчального закладу на вулиці Медової печери 13 обійдеться місту в 37 мільйонів гривень. Марічка Драпич, Володимир Студенний, «Правда тут Львів».